Проросійські священнослужителі та безкоштовне користування земельними ділянками міста. Роман Клічук прокоментував рішення депутатів Хмельницького та Кам'янця-Подільського. У сусідніх із Чернівцями містах обранці проголосували за припинення користування землею церквам УПЦ МП. У Чернівецькій громаді нині є 26 церков Московського патріархату. Уже понад місяць наші чиновники та юристи вишукують правове рішення, як позбутися УПЦ МП, бо за словами Романа Клічука, звичайної резолюції чиновників недостатньо. Ми розуміємо, що нічого російського чи проросійського ні в Чернівцях, ні на Буконі не має бути. Але спосіб, який йти, то ми маємо визначити правильно. У нас відбувається консультація з військовою адміністрацією, з правоохоронними органами. І ми спільно шукаємо якесь таке рішення, яке би було дієвим, а не популістичним. Поки законними є лише зібрання та голосування прихожан про перехід до Православної церкви України або ж власне рішення священника перейти з однієї парафії в іншу. Якщо ми навіть приймемо рішення, що ми заберемо землю, далі який крок? Це не є там закриття церкви, це не є перешкода їхньої діяльності. Це просто ми приймемо рішення забрати землю. Розумієте, що ця земля знаходиться в них у постійному користуванні, бо вони за землю не платять. Генрієта Беух, Роман Олійник, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі4.